Мене звати Любомир Ференц, я вітаю усіх глядачів каналу АТR, які продовжують нас дивитися, і також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І наступну майже годину ми будемо розмовляти із представником пропрезидентської партії чи президентської партії, народною депутаткою України від «Слуги народу» Анастасією Красносільською. Вітаю, Анастасію. Анастасія, давай. Я традиційно розпочинаю з новообраними депутатами. Чому партія «Слуга народу» і як так сталося, що ви туди потрапили? Давайте ми подивимося невелику довідку, яку ми про вас приготували. Анастасія Красносільська, 35 років, народилася у Києві, закінчила юридичний факультет Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана та філософський факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка, приватна підприємиця, експертка з податкового та антикорупційного законодавства. У 7-му та 8-му скликаннях Верховної Ради помічниця-консультантка на громадських засадах народного депутата Павла Різаненка. З 2016 по 2019 роки Красносільська працює керівником адвокаційних програм Центру протидії корупції. Була одним із лідерів кампанії щодо створення в Україні Вищого антикорупційного суду. Тепер обрана народним депутатом від «Слуги народу», номер 8 у списку. Потенційна очільниця парламентського комітету з протидії корупції. Анастасія Красносільська. Саме зараз на телеканалі АТR. Отже, я вже перше питання поставив. Як ви потрапили до Зе-команди? Ну, насправді тут немає ніякої пікантної історії. Ще до першого туру президентських виборів, тоді ще кандидат Володимир Зеленський зустрічався з експертами, обговорював, зокрема, питання, що першочергово треба зробити для антикорупційної реформи, що треба зробити для судової реформи. Відповідно, я брала участь у таких зустрічах. Після цього трохи, якщо можна так сказати, консультувала команду президента щодо принаймні нашого бачення першочергових ініціатив, і в результаті отримала запрошення приєднатися до списку. Власне, все, ніякої інтриги. Дивіться, я знав кількох експертів, які також з Володимиром Зеленським починали, і вони, так м'яко кажучи, не дуже були задоволені співпраці. Вони казали, до кінця люди всередині не розуміють, про що йдеться. Це, зокрема, наприклад, деяких людей, які могли там відігравати якусь роль в зовнішній політиці. І вони пішли. Ви залишились. Чим вас переконав Володимир Зеленський? Ну, насправді, ми працювали, зокрема, із Русланом Рябошапкою, який точно не є та людина, яка потребує якихось додаткових консультацій по антикорупційній політиці. Це відомий, знаний, визнаний фахівець. Ми працювали над деякими законопроектами ще, власне, до того, як я, зокрема, отримала пропозицію приєднатися до списку. І я бачила рівень роботи, я бачила якість роботи, я бачила, що ця робота закінчується результатом, принаймні в тому вигляді, в якому тоді можна було мати, поданням хороших законопроєктів до Верховної Ради. Це вартує довіри і вартує того, щоб інвестувати в це додаткові зусилля свої. А про які законопроекти ви говорите? Зокрема, незаконне збагачення і цивільна конфіскація – це законопроект, над яким ми працювали достатньо довго. І ви маєте на увазі ви і Руслан Рябошапка, так? Я би краще сказала Руслан Рябошапка і ми, отак. І тобто ви розуміли, що це буде продовжуватися, правильно я зрозумів? Прошу, це що? Це буде продовжуватися, така лінія. Я сподіваюся, що да. Я зараз не бачу ознак, чому би ця лінія не продовжувалася. Сьогодні, здається, Руслан Стефанчук, він сказав, що вже команда фракції, так, чи партії «Слуги народу», вона напрацювала 300 законопроєктів. Які антикорупційні ініціативи є первинними? Насправді законопроекти антикорупційні також серед цих, не знаю, чи 300, але серед цих законопроєктів є. Деякі з цих законопроєктів насправді вже були у Верховній Раді. Верховна Рада не спромоглася їх розглянути. Це вже згадане незаконне збагачення, повернення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Це інструмент так званої цивільної конфіскації необґрунтованих активів чиновників, це питання фокусування роботи антикорупційного суду на справах топ-корупції. Це має бути один із перших законопроєктів, він горить і не може чекати. Далі це може бути питання перезавантаження Агентства з питань запобігання корупції. Воно
я перепрошую, неоперабельне, з ним не можна зробити нічого, окрім як перезавантажити, ну і низка інших ініціатив з першочергового, оце воно. Зокрема, до речі, і захист викривачів і можливість давати винагороду за повідомлення про корупцію, які допомагають розкрити злочин. Давайте подивимося з антикорупційними планами партії «Слуги народу», які були заявлені перед виборами. У програмі партії «Слуга народу» щодо антикорупційної політики йдеться про таке. Переведемо максимально можливу кількість державних послуг в онлайн. Здійснимо радикальне очищення та перезавантаження прокуратури. Забезпечимо реальну незалежність антикорупційних органів. Неефективні чи скомпрометовані органи перезапустимо. Впровадимо обов'язкову конфіскацію майна корупціонерів. Запровадимо систему грошової винагороди для громадян за виявлення корупції. Позбавимо СБУ, ГПУ та Нацполіцію непритаманних їм функцій ущемлення бізнесу. От ви вже згадали про викривачів, так, 10% від суми, яка буде конфіскована, так, заяви мали б робитися анонімно, правильно пропонується робити анонімно? Вони можуть робитися анонімно, можуть робитися не анонімно. Вже вийшли перші реакції і обговорення в соціальних мережах, і також блоги написали, і дехто скептично ставиться до такої ідеї, тому що це може перетворитися в стукачество. Насправді мені тяжко собі це уявити. В чому взагалі ідея винагороди за розкриття корупціонерів? Ідея в тому, щоб заохотити людей, в яких є цінна інформація, яка справді може бути доказом в суді і допоможе притягнути до відповідальності, цих людей заохотити цю інформацію слідству видавати. Бо насправді в нас часто буває ситуація, коли ми наче, відчуваємо, точно переконані, що хтось начебто, як то кажуть, корупціонер, але це зовсім не означає, що буде достатньо доказів в суді. От для того, щоб мати ці достатньо доказів в суді, в усьому світі працює фактично два ключових інструменти. Або інформацію, грубо кажучи, здають якось дотичні до цього люди, або викривачі, або діє інструмент прослуховування. Для того, щоб заохочувати викривачів, відповідно, використовувати цей нормальний, визнаний в світі механізм розкриття корупційних злочинів, і робиться цей законопроект. Ну, механізм прослуховування, він дуже поширений в Україні. Це так зване НСРД, так, негласні слідчо-розшукові дії. Ми ж бачимо, що всі всюди всіх слухають. Прокуратуру слухають, Генеральну прокуратуру України слухають, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру слухали. Ну, з тим проблем нема. Ну, чесно кажучи, з цим нема проблем. Я нагадаю, що питання незалежного прослуховування для антикорупційного бюро, воно стоїть на порядку денному і стояло без руху з 2016 року, тобто скільки вже 3 роки, це досі для антикорупційного бюро актуальне питання. І, до речі, це також, я сподіваюся, буде одним із першочергових законопроєктів. Як взагалі мало би виглядати от викривач, так? Хто входить в це слово? Це журналіст? Це може бути будь-яка особа, яка володіє інформацією цінною для розкриття злочину. А от процес як далі він відбувається? Ви не боїтеся, що цю інформацію можуть використати, а потім викривати її? Ну, малюю банальний приклад, так? От зараз поки що функції Служби безпеки України, вони полягають за наглядом в економічній діяльності і в злочинності. Так? Економічній злочинності вони просто беруть певну інформацію, і стаття є підслідна Національному антикорупційному бюро України, це 191 чи 366, ведуть, збирають інформацію, суми там людині можуть щось давати, в підсумку справа розвалюється в суді. Ну, ми насправді зараз плутаємо декілька явищ. Перше, чи нормальна практика, коли правоохоронні органи беруться за непідслідні для них злочини. Це абсолютно ненормально. Я би навіть сказала жорстко, це спосіб захистити фігурантів, тому що майже очевидно, що такі справи будуть розвалюватися в судах. Більше того, суди можуть взагалі такі справи не брати. Але чи це якось пов'язано із інформацією від викривачів? Ну, ні. Це просто хвора практика роботи правоохоронних органів, багатьох насправді, яку треба лікувати. Коли ми говоримо про, я вже зачепив Службу безпеки України, то Служба безпеки України, вона розпочала процес реформування департаменту по боротьбі із корупцією та організованою злочинністю. Ще він відомий як департамент К. Так, про це йдеться у відповіді Служби безпеки України на запит українських новин. Зокрема, спецслужба розробила
певні законопроекти про внесення змін до закону про СБУ та інші законодавчі акти, які стосуються діяльності СБУ. Законопроект розроблено за участю європейських експертів. У липні цього року виконувач обов'язків голови СБУ Іван Баканов повідомив про намір реформувати департамент К. Тоді Баканов заявляв, що повністю ліквідувати департамент неможливо, але в планах є зміна функціоналу роботи підрозділу. І я процитую вас. Так, і зараз те, що говорить Іван Баканов. Ви 14 травня 2018 році написали таку рішення: просте виключити із завдань та прав СБУ економічну контррозвідку і боротьбу із корупцією. Навіть стаття відповідно була ваша на «Дзеркалі тижня», як реформувати Службу безпеки України. Ви там писали, що департамент К просто треба знищити. Іван Баканов хоче його тепер реформувати. Мені складно коментувати, що саме сказав з цього приводу Іван Баканов. Я можу, наприклад, звернутися до того, що сказав президент. Президент дуже чітко сказав, що Служба безпеки України має бути реформована відповідно до стандартів НАТО. Стандарт НАТО, зокрема, це відома річ, абсолютно публічна, полягає в тому, що спецслужба, така як СБУ, не має розслідувати злочини. В наймаксимальніший, скажімо, варіант того, що може розслідувати Служба безпеки, це, наприклад, такі злочини, як шпигунство, але точно не економічні злочини і точно не мати стосунку до боротьби із корупцією. Тому, мені здається, тут якраз лінія, вона зберігається. Ну, тоді позиція Івана Баканова з департаментом К, яка є? Я думаю, що ми побачимо, коли законопроект, і тоді можна буде відповідно його коментувати. Ну, тобто вона зараз не розходиться з лінією Володимира Зеленського? Поки я не бачу ознак того, що розходиться, але знову ж таки мені як юристу простіше коментувати текст, норму, коли чітко видно, до яких законів які саме зміни, ніж те, що хтось сказав про те, що хтось сказав. Ну це не хтось сказав, Анастасія. Це сказав виконувач обов'язки Служби безпеки України про реформування. Він сказав, але що саме він мав на увазі, краще, напевно, уточнити в нього. Ну, я вам скажу, що він сказав, що департамент К повністю не вдасться усунути її. Скоріше за все, він буде реорганізований. Насправді, для того, щоб усунути департамент К, потрібні, зокрема, зміни до закону, який так і називається, про структуру і штатну чисельність Служб безпеки України. І правда, без змін до цього закону просто взяти і ліквідувати департамент К, скажімо, не дуже коректно. Тобто про це мова йшла, так? Це точно краще уточнити в пана Баканова. З того, що я зараз бачу, все одно в президента лишається генеральна лінія, така, що СБУ реформується відповідно до стандартів НАТО. Як вам взагалі в Трускавці було? Ви їздили? Як і всі обрані народні депутати від партії «Слуга народу», так, тренінг? Звичайно. Я думаю, що це однозначно було корисно. Однозначно, скажімо, мене насправді трохи здивував оцей ажіотаж навколо навчання. Я не зовсім розумію, коли навчатися стало погано, коли навчатися стало сумнівно, скажімо так. Мені здається, це хороша ініціатива. Мені здається, що навіть, наприклад, я працювала з парламентом, я би сказала, що в мене є в цьому певний досвід, але я не можу сказати, що я на належному рівні володію всіма питаннями, якими теоретично мав би займатися народний депутат. Наприклад, ті самі лекції по макроекономіці, наприклад, від Тимофія Милованова. Я думаю, що це дуже корисно і потрібно. Я була рада, насправді, і свій рівень знань в цьому підтягти. Тобто він за тиждень піднявся макроекономічне, пізнання в макроекономіці, в мікроекономіці ваш достатньо піднявся, правильно я зрозумів? Я не можу оцінити, чи достатньо, чи недостатньо, але інвестувати в навчання – це ж завжди хороша ідея. Ви самі піддаєте сумніву цей тренінг, тоді ви кажете, я не знаю, достатньо чи недостатньо. Саме в цьому тому що з чим я маю порівняти? З Тимофієм Миловановим, з фахівцями в економіці, я точно можу бути впевнена. Ви не відчуваєте, що ви дізналися, що ви не дізналися? Ні, я можу точно бути впевнена в своєму фаховому рівні, в тому питанні, яким я фахово займаюся. Чи можу я сказати, що я за тиждень стала фахівцем в макроекономіці? Очевидно, що ні. Чи я, як народний депутат, маю працювати в цьому напрямку, мається на увазі зі своїми знаннями? Очевидно, що так. І я рада, що ця можливість була. В чому ви поглибили свої знання, наприклад, в макроекономіці, чого ви не знали і дізналися на тренінгу? Наприклад, у нас була дуже цікава гра, як моделювати облікову ставку, як це впливає на показники економіки, як це впливає на рівень інфляції і так далі. Це дуже показово, як можна, грубо кажучи, розкачати рівень інфляції буквально там
тим, що здається маленькими Від чого коливаннями залежить облікова облікової ставка? ставки. Для чого Національний банк України підвищує чи понижує облікову ставку? Від чого це, з чим це корелюється? От давайте ми не будемо мені зараз влаштовувати іспит Ні, це із банальне питання, макроекономіки. З чим, від чого залежить облікова ставка Національного Я банку не України? впевнена, що я зараз зможу коректно, економічно відповісти на це питання, і насправді я не переконана, що мені має бути з цього приводу соромно. В тому сенсі, що я в парламенті планую займатися тим, чим я займалася весь час до цього – антикорупційною політикою. Кодексом про адміністративні правопорушення, Законом про Національне антикорупційне бюро, про запобігання корупції, далі можу перелічувати. Це моя фахова тема. Так ви ж на тренінгу були. Ви ж самі ви згадали це слово, від чого залежить облікова ставка. Я сказала, що це один із прикладів того, чому ми вчилися. Чи це означає, що я готова захищати докторську дисертацію з економіки? Ну, очевидно, я думаю, ні. І навряд чи можна було би бути такою самовпевненою, щоб казати, що да. Можливо, від інфляції чи ні? Прошу? Можливо, від інфляції? Що від Від рівня інфляції? інфляції залежить рівень облікової ставки Національного банку України. А можливо, навпаки. Так ви їздили на курси, а не я. Любомире, про що ми говоримо зараз? Ми говоримо про тренінг, де народні депутати України поглибили своє знання. Я сказала, що це один із хороших напрямків, в якому треба працювати. Ви мене спитали, що саме ми там вчили, я вам відповіла. Ну так. Я запитуюся, так? від чого залежить облікова ставка НБУ. Вона понижується, підвищується і так далі. Вона понижується і підвищується залежно від рішення Національного банку. Любомире, я правда не зовсім розумію, про що ми говоримо, і чи це те, що теоретично хотіли би чути слухачі. Ні, так я думаю, що хотіли би почути. Ви ж самі сказали, дуже великий ажіотаж, бо всі говорили про прокачку якихось скілів. Ну, можна показати ці скіли. На жаль, саме цей конкретний скіл, як я вже сказала, навряд чи є в моєму активі. І мені здається, вже тричі сказала, що це той напрямок, в якому треба далі працювати. Ну, тут питання люди ставлять з Вайберу. А як ви тоді будете голосувати за закони, наприклад, економічні? Не за фахом. Ви говорите, що ви є спеціалістом з антикорупційної політики. Як ви тоді будете голосувати, наприклад, за законопроекти, які стосуються економіки? Тоді я буду дивитися, чого конкретно в економіці стосується цей законопроект. Я нагадаю, що економіка – це також, принаймні, по відданню економічного комітету, це публічні закупівлі, це робота антимонопольного комітету і так далі, і тому подібне. Я буду дивитися законопроект, спілкуватися з експертами, формувати свою думку по конкретному питанню, конкретній нормі законопроекту і ухвалювати рішення. Як ви ставитеся до того, що кілька разів, зокрема, Андрій Богдан заявляв, що журналісти не потрібні партії і взагалі президенту? Мені складно коментувати слова Андрія Богдана. Моя особиста думка полягає в тому, що я не стала би таке точно говорити журналістам. Очевидно, що журналістська робота потрібна і має поважатися. А як ви взагалі оцінюєте те, що сказав Макс Бужанський, це представник вашої партії, щодо журналістки, що вона тупа вівця? І «Слуга народу» жорстко не відреагував на це. В будь-якому разі це неприпустимо. В будь-якому разі щодо журналістки, щодо будь-якої іншої людини, так собі не може дозволити поводитися ані народний депутат, ані будь-яка людина, якій має бути не соромно дивитися в очі мамі, яка виховувала, вибачте за таку постановку питання. Але такі ексцеси вони далі можуть, тому що в журналістській спільноті вони почали говорити про те, що партія «Слуга народу» вона вийшла на стежку війни з журналістами. Я би не сказала, що партія вийшла на стежку війни із журналістами. На жаль, окремі колеги справді дозволяють собі, м'яко кажучи, неприпустимі вислови. І я би дуже хотіла сподіватися, що колеги усвідомлюють, що це ненормально, неприпустимо, що таке точно не має повторюватися. Коли ми на загал говоримо про групи впливу, говорять, що серед 254 депутатів є різні групи впливу. Говорять. Це правда? Я не готова зараз говорити про якісь конкретні групи впливу. Чесно кажучи, більшість того аналізу груп впливу, з якими я стикалася в медіа,
Ну, скажімо, я, будучи всередині, такого не бачу. Чи це означає, що цього не існує? Ну, не знаю. Моє особисте враження таке, що про групу впливу ще трохи зарано говорити. Яка б вас зарплата влаштувала на посаді депутата народного? Що означає, яка би зарплата мене влаштувала? Я ж йду в Верховну Раду не для того, щоб дати собі зарплату, яка би мене влаштувала. Ну, тобто, мені здається, це трошки така хибна постановка питання. Я знаю, що всі викликає великий ажіотаж питання зарплати народного депутата, чи це нормально, чи на ці гроші можна прожити, чи тоді народні депутати не будуть брати хабарі і так далі. Я думаю, що... Чи та зарплатня народного депутата, яка зараз є, вона відповідає рівню зарплатні, грубо кажучи, топ-менеджера, який має ухвалювати важливі рішення? Очевидно, ні. Чи це та зарплатня, яка може або могла би собі дозволити держава Україна, виходячи з того, що не годувати депутатів – наше головне завдання? Ну, я б радше так ставила питання. І насправді для мене, наприклад, важливіше зарплатня або загальний фонд оплати праці для помічників народного депутата, бо це права рука, і мені здається, отут в першу чергу варто було би підвищувати зарплатню. Ви знаєте, який на даному етапі, от 29 серпня ви маєте прийняти присягу, який зарплатний фонд загальний депутата? Так, я, звичайно, маю собі приблизне уявлення. Йдеться десь, якщо не помиляюся, десь навколо 30-35 тисяч гривень. Я говорю про загальний фонд помічники і так далі. Да, на канцелярський і так далі. Яка загальна сума виділяється? Загальна якою розпоряджається народний депутат? Загальна сума на помічників, тобто те, що фактично можуть отримати помічники після вирахування податків, це, якщо я не помиляюся, 38 тисяч гривень. Це загальний фонд оплати праці після податків для помічників. Їх може бути двоє, троє. Хто як вкладеться. Ми якось рахували з народним депутатом, взагалі, який бюджет виділяється тут в прямому ефірі. Ми нарахували понад 100 тисяч, здається, понад 100 тисяч гривень. Ну, я думаю, тому що ви рахували. Чесно кажучи, я так глибоко цим не цікавилася. Чому? Тому що я живу в Києві, мені точно не потрібні від держави компенсація коштів для оренди житла. Це виключається. Навряд чи, чесно кажучи, мені знадобиться великий фонд для поїздок по Україні, тому що я або не їжджу, або їжджу за свій власний кошт і вважаю це нормальною практикою. Відповідно, чесно кажучи, станом на зараз для організації моєї роботи найбільше, що мене цікавить, це заробітна плата помічникам, бо абсолютно очевидно, як і в будь-якій галузі, якщо ти хочеш мати справу із професіоналами, то ти маєш пропонувати їм конкурентну заробітну плату. А от ви говорите про менеджерів, так? Топ-менеджерів. Ви вважаєте, що народні депутати – це топ-менеджери країни чи ні? Я вважаю, що народні депутати ухвалюють рішення, рівень ваги, яких співмірний із певним топ-менеджментом, якщо б можна було уявити собі країну як, скажімо, корпорацію, якою треба управляти. Я маю на увазі за управлінськими стандартами, а не за ставленням до країни. От коли ми говоримо про... Ви самі сказали, що це топ-менеджер, чи всі 254 особи відповідають цьому рівню? Я не проводила іспити для всіх 254 людей. Однозначно, я можу перераховувати людей, чиїй фаховій думці я довіряю, і щодо кого, мені би не соромно було сказати, що да, це рівень топ-менеджменту. Щодо всіх, я думаю, що насправді давайте судити за справами. Будуть справи, будуть законопроекти, буде якість законопроектної роботи, тоді ми зможемо говорити, а не спекулювати, а-ля я припускаю, я не припускаю, розумієте, я думаю. Ми зараз порівнюємо парламент із корпорацією, в корпорацію не за управлінськими стандартами. Ви ж сказали, парламент, якщо брати як велику корпорацію і так далі, в корпорацію не беруть людей, так? То я вважаю, що це трохи спекулятивне порівняння, тому що в корпорацію беруть людей за ділами їхніми, так? За скілами, і їм відповідну зарплату платять. І парламент у нас трохи по-іншому функціонує. Перші люди йдуть, а потім дивляться по ділах. Так, корпорацію трохи по-іншому. Перші дивляться на діла, а потім беруть на посаду. Погоджуєтесь? Фактично, народ України найняв цих людей на роботу. Я до цього ставлюся так. Я, відповідно, себе так само сприймаю, як найнятого працівника на користь народу українських виборців, народу України. Вибачте, якщо це звучить надто пафосно. Я чому запитався про зарплатню? В партії «Слуга народу» почали лунати думки, що потрібно, чи ідеї, що потрібно депутатам піднімати зарплатню. І я тому банально запитався, 30 тисяч вам вистачить чи ні?
Мені особисто для того життя, яким я живу, вистачить цього. Якщо це питання стане, то я насправді також би хотіла дивитися, звідки ці гроші візьмуться, як бюджет України собі зможе це дозволити, і відповідно те, що називається складним словом фінансово-економічне обґрунтування. Мені здається, це була би нормальна практика розгляду будь-якого законопроекту про зміни до бюджету в будь-якій сфері. Якщо говорити, ми вас назвали потенційною очільницею антикорупційного бюро. Не антикорупційного, перепрошую, антикорупційного комітету. Ви станете нею. Тому що Андрій Герус сказав нам, що фактично вже вирішено, що він очолить Паківський комітет. Я не знаю, що сказав Андрій Герус. Станом на зараз ми точно можемо говорити, що є певні номінації, пропозиції від майбутньої фракції партії «Слуга народу» щодо того, кого ми би хотіли бачити на посадах голів відповідних комітетів. Фінальне рішення ухвалює Верховна Рада України. Партія «Слуга народу» запропонує кандидатуру Дмитра Разумкова на посаду голови Верховної Ради. Його заступником мають намір зробити Руслана Стефанчука. Про це сказав сам Разумков. Хто тоді очолить партію? Станом на зараз ми маємо, власне, ці номінації, які є. Зокрема, звучала думка, що партію міг би очолити, зокрема, Олександр Корнієнко. Про інші кандидатури мені особисто невідомо, можливо, вони є. Я думаю, що Олександр – це насправді хороша кандидатура для того, щоб очолити партію. Давид Арахамія фракцію очолить, правильно я зрозумів? Поки така номінація, так. Але це все може змінитися чи ні? Ну, знаєте, чи може це змінитися? Це питання про що? Це питання про те, чи я очікую, що це зміниться. Я поки не бачу цьому передумов, але не можу виключити. В «Слузі народу» є різні групи впливу, і, можливо, якась група впливу, вона можливо, але переможе. я не бачу цьому зараз ознак. Це не означає, що це є або що цього немає, це просто означає, що я особисто не бачу. Дуже багато говорять про деолігархізацію в Україні. Питання банальне. Ігор Коломойський – це зло для цієї країни? Ігор Коломойський в якості олігарха, який, можливо, десь незаконно або невиправдано коштом українських платників податків користується благами, які, або, скажімо, узурпує блага, які мали би бути загальнодоступні, да, це точно не хороша практика. Він впливає на партію чи ні? Чи є група людей, на яку впливає Ігор Коломойський? Я станом на зараз цього не бачу. Більше того, я не бачу рішень адміністрації президента, я не бачу переліки законопроєктів, які готуються. Нічого, що десь би було в інтересах пана Коломойського. Сьогодні я прочитав достатньо таку цікаву колонку Віталія Портнікова. Він оцей взяття влади, так, «Слугою народу», він називає охлократією. Ви погоджуєтеся з ним чи ні? Чесно кажучи, мене трохи дивує той рівень дискусії, який відбувається зараз навколо формування однопартійної більшості в Верховній Раді. Ми чули і про охлократію, і про перемогу Люмпена, і про те, що телевізор в гіршому значенні переміг книгу і так далі. Скажу чесно, мені, наприклад, не зрозуміло, чому я з 2 вищими освітами, з володінням іноземним мовам маю постійно комусь доводити, що я володію достатньо фаховим інтелектуальним рівнем для того, щоб займати ту посаду, яку я займаю, правда. Мені здається, що такі питання, вони в кінець кінцем навіть певним чином принизливі. Я не зовсім розумію, яку відповідь ви Анастасія, очікуєте. це ж не питання до вас. Поруч з вами є різні люди. Ніхто не принижує вашу гідність, і коли журналісти це ставлять, це є нормальні запитання. Ні, це нормальні запитання. Я маю на увазі, що я просто постійно в ситуації, коли я маю комусь доводити, що я достатньо освічена, інтелігентна, вихована людина. Я вважаю, це трошки дивно. Анастасія, тут трохи питання неправильно стоїть, тому що ви правильно сказали, що менеджером в вашому випадку є народ, правда? І журналісти, вони є тими посередниками. Народ більше є власником, який наймає на роботу найманих працівників для того, щоб управляти колективним майном країни. Правильно. І коли ставляться ці питання, які частину суспільства, наприклад, турбують, то нічого в цьому дивного нема, правда? Ви не маєте оправдовуватися, наприклад, перед журналістами. Я повністю з вами погоджуюся. Я вважаю, що ніхто, наприклад, якоїсь там вашої гідності, і також я особисто ніколи би не применшував там рівень вашої інтелектуальної дискусії чи ще щось.
Але якщо в частини суспільства є такі питання, то вони ставляться, погодьтесь. Ну, ми ставимо насправді питання про те, Тому що в як... партії «Слуга народу» не є одна Анастасія Красносільська, а є Безумовно. 254 людини. І більшість з них є незнайома. І коли журналісти пишуть, наприклад, також здивувався Андрій Герус у цій студії, журналісти, я неодноразово бачив, ставлять запитання, от, наприклад, що може привнести, наприклад, фотограф або людина, яку неможливо знайти в Гуглі до партії. Це ж нормальне питання, погодьтесь. Тому що ці люди, вони будуть отримувати гроші з державного бюджету. І вони будуть вирішувати, так як ви сказали, вони є топ-менеджерами цього суспільства, вони будуть вирішувати долю тих людей, я маю на увазі принаймні соціальні умови, економічні умови в майбутньому, якщо вони будуть прийняті, нації 40-мільйонної. Правда? І ви самі не знаєте, як це розвернеться. Чи будуть вони добре працювати, чи не будуть вони добре працювати. І тому я вважаю, що ці питання є логічними. В чому питання? Я запитався, що, наприклад, Віталій Портніков, він назвав монобільшість, яка зараз є, це є охлократія. Ви погоджуєтесь з цим твердженням, чи не погоджуєтесь? Банально. Не погодилася з цим твердженням. Чому? Тому що ми діємо на підставі чіткої програми, обіцянок, які були зроблені, і які насправді з того, що я бачу зараз всередині, виконуються. І я сподіваюся, що вже перші дні роботи нової Верховної Ради ми побачимо, що ці обіцянки справді виконуються. Відповідно, я не зовсім розумію, чому ми в принципі порівнюємо це із охлократією. Більше того, мені здається, насправді, що це... Вибачте, але я знову використаю це слово, що це трошки принижує вибір громадян України. Да, ми усвідомлюємо, що вибір громадян України не завжди був за, іноді був проти того, що не відчулися зміни, на які сподівалися, проти того, що чергова, зокрема, наприклад, судова реформа не закінчилася вірою в можливість знайти правосуддя в цій країні і так далі і тому подібне. Ми розуміємо це, і мене тому подібне по багатьом сферам можна продовжувати цей приклад. Ми це розуміємо, і станом на зараз план такий, що вже в перші дні роботи парламенту люди зможуть почати оцінювати, розуміти і говорити про конкретне виконання обіцянок. От і все. Банально? Питання було банальне. Просто виконувати Просто свої ми зробили обіцянки. такий великий вступ, що, мовляв, це принижує когось і так далі. І просто в нас є такий певний рівень дискусії, який насправді в суспільстві піднімає певний рівень ненависті, я би сказала. І мені дуже прикро, що багато політиків спекулювали на цій темі перед виборами і, на жаль, продовжують досі на цій темі спекулювати. Це некоректно. Більше того, мені здається, це некоректно насправді по відношенню до нації, бо це закладає певні, зокрема, і психологічні розлами, які потім самі собою не загоюються і достатньо довго даються в знаки. Я не думаю, що можна так безвідповідально ставитися до певної колективної психіки нації, якщо так можна сказати. Це ж від мене не пролунало, це запитання. Ні, звичайно, я просто кажу, чому я так, це питання так до на цих це політиків. реагую. Тобто є люди, які мають певні вподобання. Я особисто як журналіст, який навчався на Заході, я вважаю, що найбільшою цінністю цієї країни є те, що є свобода слова і люди можуть вибирати. Я вважаю, це добре. Це важливо, безумовно. Це важливо. Тобто передумова будь-яких інших ознак демократії, про які ми можемо говорити, звичайно. Це добре, що в нас така можливість є. Як вже вибрали? Так як ви сказали, по ділах їхніх пізнають їх. Погоджуєтеся зі мною. Тому я там не буду говорити там за деяких моїх колег, які, наприклад, там можуть припускатися некоректних висловів чи ще чогось. Але просто суспільство через журналістів має це розуміти. Да, звичайно, я це в жодному разі не оскаржую. І коли ставляться такі питання такого типу, це не означає, що я як журналіст, мовляв, хочу принизити Анастасію Красносільську. Ні, абсолютно ні, я в жодному разі не мала це на увазі. Я з великою повагою ставлюся до Анастасії Красносільської, ми знайомі, але, перш за все, і Любомир Ференц, він представляє, якби, знаєте, був такий вислів Маклухана, medium is the message, який народився в 60-х роках, і він досі є. І я стараюся працювати в цьому полі. Тобто, якщо телеканал АТР є медіум, так, і я несу меседж певний, як говорив Маклухан. На телеканалі АТР нема цензури. Ми однаково ставимося і до Європейської солідарності, і до партії «Слуга народу», і до партії «Голос».
Вибачте, що я зробив такий якби спіч, але щоб це було зрозуміло. Це правильно, це зрозуміло мені, я думаю, точно зрозуміло глядачам. Коли говорити про коаліцію, чи планується взагалі коаліція з кимось? Станом на зараз у нас фактично немає потреби в коаліції, це не має звучати зверхня, просто так проголосували українці, що в нас є 254 народних депутати, це достатньо стійка більшість по міркам, скажімо, традиційної української коаліціади. Це вважалося би достатньо стійкою насправді коаліцією з хорошим, як ми раніше говорили, в політикумі запасом голосів. Тому станом на зараз, скажімо, немає в цьому потреби, але при тому насправді ми сподіваємося, що з новими партіями, з людьми, які ми називаємо українці, я маю на увазі новими обличчями, ми зможемо працювати в рамках спільного порядку денного, зокрема з тією самою щойно згаданою партією «Голос». У нас дуже багато спільних програмних речей, і фактично мені здається, що ця спільність програм, вона вже в якомусь сенсі така ідейна коаліція, якщо можна так сказати. Антикорупційний суд в Україні запускається він зі скрипом останні 2 роки. Міжнародний валютний фонд вимагав ухвалення відповідного законодавства не пізніше червня 2017 року. Та цього не сталося. Було 2 законопроекти. Один з них Петра Порошенка. Він його вніс наприкінці 2017 року. Потім навколо нього почалися жваві дискусії. В результаті Верховна Рада ухвалила законопроект 5-го президента. Відбулося це 7 червня минулого року. Потім документ набрав чинності. Запрацювати Вищий антикорупційний суд має вже 5 вересня цього року. Водночас для повноцінної роботи суду потрібно ще допрацювати закон. У липні президент Володимир Зеленський вніс в парламент законопроект щодо повноважень антикорупційного суду. Його підтримали в НАБУ, САП і Європейському Союзі. Та законопроект Зеленського вже розглядатиме нова Верховна Рада 9-го скликання. Запуститься 5 вересня антикорупційний суд чи ні? Станом на зараз я не бачу якихось великих причин, чому б антикорупційний суд мав не запуститися. Тут важливе інше питання. Антикорупційний суд запуститься і почне розглядати справи топ-корупції одразу, тобто почне фактично працювати над тим, заради чого він створювався, чи антикорупційний суд захлинеться просто тисячами справ, деяких із яких спливли строки давності, а деякі з яких взагалі не стосуються топ-корупції. І, власне, оцей законопроект президента про антикорупційний суд, він якраз про те, щоб суд почав роботу і сфокусувався із справ топ-корупції. Тут все дуже просто. Він робив те, що ми всі сподівалися всі ці роки, він буде робити. Ваша думка, існує зараз війна між правоохоронними органами? В якому сенсі війна між правоохоронними органами? ДБР, НАБУ? Дивіться, станом на зараз ми бачимо, що активізувалася робота антикорупційного бюро, активізувалася робота спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Не секрет, що останні, напевно, більш ніж рік, я, зокрема, працюючи в Центрі протидії корупції, неодноразово критикувала спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Станом на зараз ми бачимо хорошу динаміку роботи САП. Наскільки ця динаміка збережеться, я не готова сказати. Якщо ми будемо бачити знову проблеми в роботі спеціалізованої антикорупційної прокуратури, то питання про відповідальність керівництва, воно на порядок денний, я сподіваюся, стане. НАБУ заснували у квітні 2015 року. На офіційному сайті вказано, що станом на 31 червня поточного року було скеровано до суду 208 розслідуваних кримінальних проваджень, вироків 31, проваджень у роботі 751. Це такий результат за 4 роки. Це добре чи погано? Багато чи мало? Насправді це достатньо велика кількість справ. І кількість справ спрямована до суду, насправді достатньо велика. Більше того, ми говоримо про те, що антикорупційне бюро в рамках своєї роботи розглядає справи на шкоду, в яких шкоду інтересам держави завдано на мільйони, мільярди фактично. І це непоганий результат. В антикорупційного бюро не має бути багато справ, в антикорупційного бюро мають бути великі справи. В цьому ідея. І чи не вважаєте ви, що, наприклад, з антикорупційним судом може статися так само, як, наприклад, спеціалізована антикорупційна прокуратура, так? Про яку ви говорите не досить позитивно? Чи може хтось корумпувати суддів антикорупційного суду? Я вам так скажу. Просто, знаєте, це суспільство, воно довгі роки чекає, їх завжди чимось годують. Так? Я в лапках так скажу. От запуститься, банально, запуститься НАБУ і САП, і в нас проблеми були вирішені. Не вирішилися. Так?
були великі очікування у 2015 році. Вже 2 роки триває дискусія. От, типу, після запуску антикорупційного суду у нас припиниться корупція, всі сядуть, хто має сидіти, а ті, що хотіли б щось взяти, вони будуть боятися, і корупція зупиниться в Україні. Тобто, я до чого веду? Антикорупційний суд, він малюється як така панацея. Ну, дивіться, давайте реалістично дивитися на речі. Чи від того, що запрацює антикорупційний суд, одразу всі на всіх рівнях перестануть красти? Наївне трохи очікування, не перестануть. Антикорупційний суд має виконати фактично 2 завдання. Одне трохи простіше і коротше в часі, інше складніше. Він має чесно, настільки швидко, наскільки це можливо, ефективно розглядати справи проти топ-корупціонерів. І якщо є докази вини, саджати в тюрму, конфісковувати все. Тобто має бути покарання для тих, хто цього покарання заслуговує. З іншого боку, працюючи в такий спосіб, антикорупційний суд формує те, що називається почуттям невідворотності покарання. І це процес формування цього відчуття невідворотності покарання, коли, грубо кажучи, страшно, коли чиновник думає, чи взяти мені оці кілька сотень тисяч і сісти потім в тюрму і це забрати, і не мати можливості підтримувати моїх дітей, чи може не треба. Оце відчуття, воно формується насправді не швидко, як і будь-які соціальні регулятори. Тому це займе певний час, безумовно. На Національне агентство з питань запобігання корупції чекають кардинальні зміни. Про це заявив заступник глави Офісу президента Руслан Рябошапка в інтерв'ю 24 каналу. Давайте послухаємо пряму мову Руслана Рябошапки. Я б сказав, що НАЗК – це ключовий орган в антикорупції країни, але він став якимось хвостом, який тягнеться за іншою антикорупційною інфраструктурою. Варіант 1. Тут, власне, неможливо якось допомогти йому працювати ефективно. Це треба змінювати. Змінювати керівництво, посилювати апарат, оскільки там дуже великі кадрові втрати. Думаю, що ми це дуже швидко зможемо зробити. НАЗК. Для вас НАЗК серйозний орган? Так, звичайно, антикорупційне агентство з питань запобігання корупції мало би бути насправді дуже серйозним органом. Чому? Бо це той орган, фактично, завдяки якому, якщо в якогось чиновника є сумнівні статки, то це би одразу мало би стати видно через перевірку декларації, через якісну роботу по конфлікту інтересів і так далі. І, відповідно, це видно незаконні статки мало би одразу вести до розслідувань, відповідно, покарання і тієї невідворотності покарання, про яку ми щойно говорили. Ну, тобто, внесення даних в декларацію, воно має бути все по-серйозному. Це не є жарти, правильно я вас зрозумію? Внесення даних в декларацію не мало би бути виключно інформаційною системою, в якій ми всі дивимося, о Боже, в когось кінь, а в когось храми, а в когось ще яйця Фаберже і фактично меню безкінечне того, що є в високопосадовців. Ми не мали би просто дивитися на це, ми мали би бачити результати. Якщо в когось кінь з'явився з повітря і немає у цьому офіційних статків, щоб пояснити, то за це мало би настати відповідальність. Я маю на увазі, от, наприклад, внесення даних в декларацію – це серйозна річ? Да, безумовно, за неправдиве декларування, умисне неправдиве декларування передбачена кримінальна відповідальність. 2016 року народний депутат, член антикорупційного комітету Володимир Парасюк пожартував декларацію. Він вписав у документ годинник від Святого Миколая, втім нардепу довелося вибачатися за це. Ось що тоді Парасюк написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Хочу вибачитись перед українцями за свій жарт у декларації. Годинник я справді отримав в подарунок від сестри на Свято Миколая. Однак не слід було писати про це в декларації в такій формі. Декларація Анастасії Красносільської за 2018 рік. У графі «Цін нерухоме майно, крім транспортних засобів», вона вказала кішку. Її звати Маруся, є її припис «Безцінна». Да, і? Це жарт? Дивіться, питання серйозності декларації полягає не в жарт чи не жарт. Питання серйозності декларації фактично в наступному. Якби в моїй декларації була кішка, яка коштує скількись мільйонів, і, очевидно, по податковій базі не видно, що в мене стільки мільйонів є, то це мало би ставати проблемою. Отак має працювати система декларації, і отак вона зараз, на жаль, не працює.
Тоді, в 2017 році, я нагадаю, чому ми подавали декларації. Ми подавали декларації, бо народні депутати зобов'язали антикорупційних активістів розкривати майно так само, як і людей, які розпоряджаються бюджетними коштами, хоча в нас ніяких бюджетних коштів немає. І декларуючи такі речі, як кішка, ми хотіли показати, що є справжніми цінностями. Для мене на той момент це була кішка. Вона обійшлася мені в 500 гривень на так званому пташиному ринку, якщо не помиляюся, в 2016 році, чи 15-му, перепрошую. Випереджаючи питання, чи це в мене якась така дорога і розкішна кішка. Я не випереджаю, я просто перший раз бачу тварину декларовану. В деяких є коні, наприклад. Це і дорогі це речі. Більша проблема, насправді, для декларації, ніж кішка. Я згоден, але вони вносять просто ціну. Ви перенесете кішку в декларацію депутатську? Кішка нікуди не поділася. Тобто вона буде також, Маруся буде функціонувати Вона і буде зараз відображена. є в моїй декларації, да, звичайно. І потім ви, як депутат, з Марусею будете йти по парламенту в декларації. Я не планую її носити в парламент. В декларації вона завжди буде Дивіться, переходити. ми зараз зводимо питання декларації, насправді, трошки для абсурду. Я пояснила, звідки кішка з'явилася в декларації 2017 року. Тоді це було зроблено для того, щоб показати, що цінності в громадських активістів інші, ніж, зокрема, в народних депутатів, ніж, зокрема, в багатьох топ-посадовців. Станом на зараз декларація має працювати таким чином, щоб коли в ній з'являється щоб, по-перше, в чиновника був чіткий, скажімо, не те, щоб вибір, а безвихідь він мав би або задекларувати все, інакше страх сісти в тюрму, або не задекларувати, інакше все одно страх сісти в тюрму через відповідальність або за брехню в декларації, або за незаконне збагачення. Це перше, що потрібно для того, щоб працювала декларація. І друге, ці декларації мають ефективно перевіряти і ефективно розслідувати. От в чому питання декларації. І тут важливо, це не зводити до абсурду. Хто його зводить? Наприклад, коли в 2016 році, коли запускалися декларації, багато чиновників казали, що їх через декларації будуть грабувати. І тоді була, наприклад, прекрасна історія, коли одна із суддів сказала, що її начебто пограбували через те, що вона заповнила декларацію, а потім з'ясувалося, що в неї, пам'ятаєте, вкрали незадекларовану готівку з незадекларованого будинка, перепрошую, але незадекларованого цивільного чоловіка. Тобто Маруся зникне з вашої декларації? Ні, Маруся з декларації не зникне. Я не бачу проблеми в Марусі. Проблема буде, якщо б раптом в мене в декларації з'явилася дуже дорога машина або дуже дорога нерухомість, в якій немає грошових передумов. Бо це проблема Генеральна прокуратура України. Чи є людина, яку бачить партія «Слуга народу» на цю посаду? Станом на зараз однією з кандидатур названий Руслан Рябошапка, і я вважаю, що це хороша, гідна кандидатура. Це людина, яка могла би вичистити ці стайні Генеральної прокуратури. Як відбуватиметься радикальне очищення та перезавантаження прокуратури? Як відбуватиметься, ви маєте на увазі... Це з програми партії. Як ми будемо виконувати обіцянку зробити радикальне очищення? Дивіться, станом на зараз питання стоїть в наступному. За очищення прокуратури відповідає такий орган, як Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів. Це, м'яко кажучи, сумнівний орган. Я нагадаю, це орган, який відмовився притягти до відповідальності пана Холодницького, натомість одного із прокурорів притягнув до відповідальності за те, що той гримнув дверима, якщо не помиляюся. Тобто така практика роботи цього органу. Однозначно, цей орган також має бути перезавантажений. В який спосіб – це поки питання для дискусії, але новому генеральному прокурору однозначно треба буде дати оці інструменти, якими можна буде, зокрема, розбиратися із кадровим складом Генеральної прокуратури і мати можливість звільняти фактично тих, чий рівень доброчесності не витримує критики. Мені люди говорять, так, в українському суспільстві є такий вислів «сорока на хвості принесла», що Руслан Рябошапка не дуже хоче цієї посади. Я думаю, особисто. що про це точно краще спитати в Руслана Рябошапки. Навряд чи я можу за нього це коментувати. Але чутки такі є. Чи це неправдиві? Я не можу це прокоментувати за нього. Це його питання, його особистого ставлення, це точно поза межами моєї компетенції. На Міністерство внутрішніх справ.
У мене немає жодної інформації, хто би міг бути кандидатом на цю посаду. Але розглядаються певні кандидатури? Я ж кажу, в мене, на жаль, немає жодної інформації з цього приводу. Просто часто журналісти, вони також пишуть, що Арсен Аваков може залишитися при посаді. Наскільки це реально? Моя особиста думка така, що це би навряд чи відповідало очікуванням українців щодо очищення. Тобто відбудеться зміна. А якщо говорити про органи Міністерства внутрішніх справ, як їх реформувати? Тому що була реформована лише, всі про це говорили 5 років, лише первинна ланка. Так, Міністерство внутрішніх справ, коли ми говоримо первинна ланка, це національна поліція, яка в 95% робить стик зі злочинами. Так, все починається з національної... Фактично відбулася певна реформа така фронт-офісу, а реформа бек-офісу, який фактично і відповідає за ці процеси, не оперативники, відбулася. криміналісти і так далі. Тобто, це люди, які справді розслідують злочини. Що з цим робити всім? Фактично одним із варіантів могла би бути, наприклад, в якомусь форматі перезапуск системи оцінювання фактично співробітників органів внутрішніх справ. Ми знаємо, що ця система спрацювала, м'яко кажучи, кепсько. Майже нікого не звільнили із системи внутрішніх справ, а ті, кого звільнили, потім повернулися через рішення суду. Це точно не можна назвати очищенням. Однозначно доведеться до цього питання повертатися. Я це так бачу. Коли говорити про люстрацію, так званого чиновників режиму Порошенка, ви підтримуєте його чи ні? Я думаю, що в будь-якому разі законодавство про люстрацію має бути сконструйовано таким чином, щоб люстровані чиновники не поверталися потім назад через суд. І це питання з двох, насправді, великих питань складається. Одна частина – це законодавство про люстрацію, інша частина – це судова реформа. І без нормальної, якісної судової реформи, я, чесно кажучи, в принципі, не бачу сенсу говорити ні про які історії переочищення будь-якого органу, тому що ми вже бачили, як всі ці звільнені чиновники, я щиро перепрошую, стрункими рядами поверталися назад за рішеннями суду. До речі, нещодавно пана Голомшу відновили на посаді, якої не існує, і тим не менше. Навіть виплатити зарплату потрібно. В мене не цього стосується питання, в мене стосується людей, які працювали при Петру Порошенку, були навіть там народними депутатами. Тобто піднімалося питання, здається, там, я вже не пригадую, який це термін був після обрання Володимиром Зеленським, що, мовляв, там потрібно люструвати всіх людей, які там працювали при Порошенку. Мені особисто, виконавчої влади, народних депутатів. Ви ж можете мати особисту думку, не партійну. Я питаю вашу особисту. Мені особисто не зрозуміло, чим завинила, наприклад, Світлана Заліщук, але я знаю багато прикладів її дуже якісної роботи. Те саме, наприклад, про Ганну Гопко, те саме про Мустафу Найєма, те саме про Сергія Лещенка. Я можу довго продовжувати цей список. Це люди, в яких є реальні, конкретні досягнення або принаймні спроби робити речі, які всі решта боялися робити або не хотіли робити з якихось причин. Я не бачу, чим вони завинили. Ми завжди ставимо це запитання народним депутатам, тому що ми кримсько-татарський канал і кримсько-татарська національна територіальна автономія в складі України. Так, це питання, яке дуже турбує людей, які зараз перебувають на окупованих територіях, людей, які знаходяться на територіях підконтрольних Україні. Це кримські татари. Як ви до цього ставитеся особисто? До чого саме? До автономії? До кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Ви юрист, ви знаєте, що це таке? Так, я знаю, що це таке. При цьому я мушу одразу просто визнати, що, на жаль, наразі я не є великим фахівцем в цьому питанні. Більше того, я і маленьким фахівцем в цьому питанні не є. Так склалося, я це визнаю. Це однозначна тема, в якій мені треба буде працювати. Абсолютно однозначно, що права і національної меншини, і, відповідно, просто всі базові права мають бути захищені в тому форматі, в якому найзручніше в конкретній ситуації зробити так, щоб всі ці права були дотримані. Права і збереження – це трохи інше. Поняття автономії, воно є набагато ширше. Так, поняття автономії є набагато ширше. Це не є гарантування прав. Гарантування прав національної меншини, це в тому числі право
ну давайте назвемо грубо, на самостійне управління своїми Так, справами. автономія – це Тобто самостійне фактично це управління, так. також це таке само право, просто політичного характеру, а не культурного чи соціально-економічного. Тобто це також право. Який перший законопроект внесе Анастасія Красносільська особисто як народний депутат України? Я би хотіла працювати над, зокрема, законопроектом із такою складною назвою про верифікацію бенефіціарних власників бізнесів. Фактично, це законопроект про те, як бізнесам, пов'язаним із політиками, не намагатися і не мати можливості в нечесний, неконкурентний спосіб отримати доступ до якихось державних ресурсів. Я дякую Анастасії Красносільській, народній депутатці 9-го скликання. Вже розпочнеться 29 серпня. Вас чекає важливий день, який, скоріш за все, цей день протриває 5 років наступних. І мене звати Любомир Ференц. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Вже за кілька хвилин дивіться програму новин «Заман». Я усім бажаю гарного та спокійного вечора. І залишайтесь з АТR.